150 тонн машинного мастила, які потрапили у річку Дніпро внаслідок підриву греблі Каховської ГЕС, не загрожують стану води у Запорізькій області. Про це розповів Суспільному директор обласного центру контролю та профілактики хвороб Тарас Тищенко. Оскільки все ж таки Каховська ГЕС вона нижче за територією Енергодара та Кам'янки-Дніпровської, нижче по теченню. Тобто, мабуть, Запорізької області саме ця проблема не торкнеться. Але наші сусіди, Херсонська, Миколаївська область та, мабуть, і території Чорного моря можуть бути забруднені. Ми плануємо надавати та маємо для цього ресурси, надавати допомогу і практично, і реагентами, і лабораторним обладнанням для наших колег із Херсона, якщо така потреба виникне. Додатково хочу нагадати, що в нас є і пересувна мобільна лабораторія, в нас є достатня кількість таблеток для термінового знезараження води відкритих водойм.